Шалом! І ласка просимо на програму «Вехавта Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.com. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Ви розумієте справу? Служіння Месії Єшуа. Ви усвідомлюєте результат, позицію, які ви та я можемо бути завдяки тому, що Месія успішно та досконало виконав справу свого небесного Батька. І ми побачимо результат цього кількома словами. Що це зробило для вас та для мене? Дозвольте, я дам вам вступну частину. Ми побачимо, що Месія здійснює відкуплення. І біблійно кажучи, завжди є зв'язок між відкупленням, і ми можемо поставити запитання. Яка мета відкуплення? Відповідь – поклоніння. Бажане Богові поклоніння. Таке, яке ставить Бога в центр усього. Розумієте? Сьогодні існує ось яка проблема. У багатьох місцях, і в церкві, і в синагозі, коли люди вклоняються, реально Бог не в центрі. Люди шукають, що вони можуть одержати від поклоніння. Вони вклоняються Богові для того, щоб Бог дав їм те, чого вони хочуть. Але це не поклоніння. Поклоніння – це коли ми приходимо покірно, слухняності перед Богом, маючи розуміння про дар відкуплення, бажаючи вклонятися Йому, віддавати Йому хвалу та честь. І тільки коли ми зрозуміємо служіння Месії, тоді і тільки тоді ми опинимося в позиції, в якій усі ці речі стануть реальністю в вашому та в моєму житті. Отже, знову розгорніть свої Біблії. І дуже важливо, щоб ви додержувалися Слова. Щоб ви не лише чули Боже Слово, а бачили свідчення на свої власні очі. Бог може промовляти могутньо, коли ми вивчаємо Його письмо. Боже Слово має на собі помазання. Отже, подивіться разом зі мною послання до євреїв, 9 розділ. І ми почнемо з місця, на якому ми зупинилися минулого тижня. Ми зупинилися на 11-му вірші і казали про те, що Месія з'явився на сцені і щось зробив. А що він зробив? Що ж, знову подивіться цей вірш. Месія прийшов як первосвященник майбутнього доброго, прийшов із більшою і досконалішою скинією, нерукотворною. І про що це свідчить? Не від цього створення. Виходить, ця святиня, в якій служив Месія, була не в Єрусалимі. І ми дещо знаємо. Кілька місяців тому ми вивчали Євангелію від Івана. Ви пам'ятаєте, що Єшуа воскрес першого дня тижня? Марія Магдалина підійшла до нього. А що він сказав? Він сказав, не торкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця. Розумієте? Ось що зробив Месія після того, як померши на хресті воскрес. Він зійшов до нерукотворного храму, не від цього створення, а до небесного храму. І саме там він щось зробив. Він здобув для нас, і ось що ми побачимо. Він здобув для нас вічне відкуплення. А чому я це кажу? Що ж, продовжимо читати. Подивіться наступний, 12-й вірш. І не з кров'ю козлів та телят, але... І союз «але» тут означає контраст. Але з власною кров'ю увійшов до святині один раз. І нам потрібно зробити паузу, бо тут стоїть дуже важливе слово. І це слово, одне слово в грецькій мові, але воно має велике значення. Воно означає, що він увійшов один раз. Це грецьке слово означає раз і назавжди. Слово це має вічні наслідки. Це було зроблено одного разу і назавжди. Цього було досить на всю вічність.
Чому? Що ж, згадайте контекст. Автор тут каже, що ті священники служили в зовнішній святині, день у день приносячи ті самі жертви. За кілька хвилин ми побачимо, як це повториться. Але первосвященник одного разу на рік особливим, унікальним чином входив до найсвятішої святині. Але тут знову ми довідуємося, що не зі своєю кров'ю, а з кров'ю інших, тобто тварин. А оскільки цього було не досить, первосвященник робив це знову і знову, рік у рік. Але Месія, і ось знову слово, яке тут стоїть, показує контраст. На противагу необхідності повторення, Месія зробив це одного разу і назавжди. Отже, письмо каже, і не з кров'ю козлів та телят, але як контраст цьому, з власною кров'ю увійшов до святині один раз. Він увійшов до святині, до святого. І ось що тут сказано. Він знайшов для нас, буквально ми можемо сказати, здобув для нас, і погляньте на ці слова, вічне відкуплення. І дуже важливо, щоб ми побачили цю фразу. Він здобув для нас, а не ми зробили це самі. Він це зробив заради нас. Що він здобув для нас? Вічне відкуплення. Слово «вічне» тут життєво важливе. Воно показує, що наше відкуплення назавжди. Оскільки це вічне відкуплення, воно не може бути змінене або перемінене. Бог вічний. Біблія каже, що він не змінюється. Месія – вічний Божий Син. Ніколи не буде часу, ніколи не було в минулому і ніколи не буде в майбутньому такого, щоб Месії не було, щоб його не існувало. Щоб він не був Божим Сином. Він був і є завжди. І ніщо цього не змінить. Отже, послухайте, що каже письмо. Дуже часто люди вносять до своєї теології, вносять до своєї віри те, що здається їм слушним, те, що здається їм раціональним. Коли ви поводитеся так, що гадаєте, ніби маєте здатність знання описувати, обмірковувати та формулювати свої вірування на основі поверхневого читання Божого Слова – це дурість. Ми маємо розуміти, що теологія бажана Богові, істина, яку нам треба збагнути, досягається через об'явлення Божого Слова. І Боже Слово каже, що Месія війшов до святині не з кров'ю козлів та телят, але з власною кров'ю. Він здобув для нас, і тут стоїть слово «відкуплення». Він здобув вічне відкуплення. Це означає, що я завжди буду здобутим надбанням живого Бога. І ніщо, ні мої дії, ні мої слова, ніщо не може цього змінити. Ми маємо спасіння назавжди. Ми бачимо, що в Євангеліях про нього часто сказано, як про вічне життя. Отже, коли Боже Слово каже, що ви маєте вічне життя, вірте цьому. Не живіть під впливом неправильного вчення про те, що ви можете втратити спасіння, що ви можете відкинути його. Ні, не ви досягли його, і не вам змінювати це становище. Можливо, ви не слухняний Божий син або Божа дочка, що живе в бунті. Але Бог ніколи не залишить і не покине вас. І Бог вірний у тому, щоб дисциплінувати тих, кого Він любить. І через відкуплення ми стаємо приймачами Божої любові. Отже, ми читаємо тут, що Месія здобув для нас вічне відкуплення. І це не те слово, яким зазвичай позначається відкуплення. Ми з цим ще зіткнемося через кілька віршів. Це слово свідчить про волю, про свободу. Але контекст для розуміння цього слова – воля та свобода служити Богові, слухатися Його. Раніше, будучи заплямованими першорідним гріхом, ми служити Богові не могли. Ми були в неволі пожадливості нашого тіла. Тепер же, оскільки ми відкуплені, нам даний великий потенціал, можливість служити Богові. Тож дозвольте мені спитати вас, а ви служите Богові? Ви живете в слухняності Йому? Чи демонструєте ви той факт, що були відкуплені дорогоцінною кров'ю Агнця, самого Месії? Далі 13-й вірш. Тут сказано, бо коли кров козлів та телят та попіл від яйлівок
як покропить нечистих, освячує їх на очищення тіла. Так це й було, але в обмеженій мірі. Він каже тут це. В юдаїзмі є вислів «као вехоме». Якщо це зроблено, тоді є обґрунтований висновок, що й інше буде зроблено. Саме це автор тут і робить. І це звичайна справа для рабинських творів. Отже, якщо кров козлів та телят і попіл рудої ялівки здатні приносити зміну в статусі, тобто очищувати та освячувати тих, хто був опоганений, очищувати їхнє тіло. Тут знов-таки сказано про зовнішній стан, а не про внутрішню зміну. А тому він каже, подивіться 14-й вірш. Він каже, скільки ж більш, і це дуже важлива фраза, не трохи більше, не якась легка зміна, але автор сміливо каже, скільки ж більш кров Христа, що себе непорочного, Богу приніс Святим Духом. І тут сказано буквально «себе». Це емфатична конструкція. Вона просто кричить. Себе, себе непорочного, Богу приніс Святим Духом. І дивіться, який результат. Очищує не саме лише наше тіло, а очистить наше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам Богові живому. Ви почули щось дуже важливе? Справа Месії – це дар. Вона приносить вічне відкуплення. Але яка мета? Щоб ми могли служити живому Богові. Ви це чули? Щоб ми могли йому служити. Тож дозвольте мені поставити вам запитання. Ви віруючий? Чудово. Якщо ви не віруючий, вам необхідно прийняти Євангелію. Вам необхідне об'явлення, навчання через Боже Слово. Месія дає вам можливість бути пробаченим. Він зробить вас новим створінням, і ви матимете волю, свободу. А для чого? Щоб служити Богові. Моє запитання ось яке. Як ви служите Богові? Якщо ваше життя ніяк не пов'язане зі служінням Богові, я можу вам дещо пообіцяти. Коли ваше життя закінчиться, коли ви помрете, ви постанете перед Богом. Це буде день Божого суду. І тоді, коли Бог віддасть кожному за його справами, для вас це буде день сорому, день жалю, день суму і сліз на всю вічність. І хоч би чого ви досягли в цьому світі, ви про це пошкодуєте. Ви побачите, якими незначними, якими марними були ці речі. А ось усе, що ви робите для служіння Богові, щоб шанувати Його, щоб уклонятися Йому, щоб бути благословінням для інших людей, щоб демонструвати іншим людям Божу любов та істину, всі ці речі стануть для вас інструментами вічної радості. І ось як це просто. Бог не зробив це важким. Тож дозвольте спитати вас, чи не читаєте ви в цьому тексті, що Месія очистив ваше сумління від мертвих справ для служіння живому Богові? І подивіться 15-й вірш. Тому, чому автор каже тут про новий заповіт? Тому він посередник нового заповіту, щоб через смерть, що була, зверніть увагу на те, як тут згадується смерть. І далі яке наступне слово? Відкуплення. Але цього разу це інше слово. Звичайне слово для позначення відкуплення. І це слово має на увазі Боже Царство. Письмо каже, Месія помер, щоб ви були відкуплені. І ось ключ. Якщо казати про смерть, то яке свято в Біблії на підставі об'явлення Тори є святом, яке зосереджується на смерті? Знаєте, що це? Пасха. Якщо ми, євреї, чуємо слово «Пасха», то ми розуміємо, що Пасха – це свято відкуплення. Однак Пасха завжди містить у собі смерть. Дозвольте мені поставити вам запитання. Коли ви читаєте Євангелію,
Хіба ви не бачите, наприклад, у Євангелії від Матвія, як Ішуа каже знову і знову, наближається Пасха, я сходжу до Єрусалиму, там мене зрадять, я буду відданий до рук первосвященика, старійшин та книжників, мене засудять. І далі він каже, що він буде розіп'ятий. І він буде розіп'ятий римлянами. Отже, Месія знову і знову каже, наближається Пасха. І яке тут послання? Він помре. І ось що сумно. Тільки одна людина це зрозуміла, і це була жінка. Та жінка, яка прийшла з посудиною дорогоцінного мирра, яке коштувало великих грошей. І вона розбила цю посудину і намастила Єшуа. І він сказав, яку чудову, добру справу зробила вона для мене. Бо намастила тіло моє, приготувавши його до поховання. А поховання відбувається після смерті. Жінка розуміла, що Єшуа – відкупитель. Вона розуміла, що це була Пасха. І тому вона правильно розуміла, що настане смерть, його смерть, і відгукнулася на це. Саме це й перестерігає нас робити дане місце письма. Отже, ми читаємо тут, подивіться 15-й вірш. І на підставі всього, що він зробив, тому він посередник нового заповіту, щоб через смерть, що була для відкуплення, від переступів, учинених за першого заповіту, йдеться про людей, які порушили заповіді. А хто це? Ми з вами. Тому-то Месія і прийшов у цей світ, щоб через свою смерть відкупити тих, хто порушив перший заповіт. І далі покликані. А це запрошення. Покликані прийняли. І зверніть увагу, дуже важливо, я трохи відійду від основної теми. Справа в тому, що є такі люди, які кажуть, тільки покликані можуть спастися. Але є заклик, і він звернений до всіх. Так, бо Бог полюбив світ, так каже письмо. Але ось що люди мають брати до уваги, бо вони створюють свою власну теологію. Кажуть, що лише певні покликані до спасіння вибрані. Тільки вони і спасуться. Однак, ось що тут цікаво. Якщо читати письмо буквально, те, що воно відкриває, то стає зрозумілим, що воно каже про тих, хто покликаний, щоб вони прийняли. І це умовний спосіб. Що це означає? Це можливість, варіант. Є якась невизначеність. Розумієте, хоча вони й покликані, це не означає, що вони будуть вибрані. Це будуть лише ті, хто прийме Божу благодать, відгукнеться на Євангелії. Отже, Месія – посередник нового заповіту. Покликані прийняли обітницю вічного спадку. Читаючи це місце письма, ми знову і знову бачимо, що автор часто використовує слово «вічне». І це тому, що він хоче, щоб ми зрозуміли цю просту істину, що служіння Месії, його справа вічна, він вічний первосвященик. Ми про це довідалися, коли вивчали 7-й розділ послання до євреїв. А оскільки Єшуа – вічний первосвященик, він ніколи не припиняє бути первосвящеником. Тому його служіння первосвященика вічне. Однак за часу Тори служіння первосвященика вічним не було, адже він помирав, але його справа на Йом-Кіпур простягалася в майбутнє. Розумієте, ми молимося на Йом-Кіпур у синагозі, ми молимося від цього Йом-Кіпура до наступного. Справа первосвященика має наслідки, результати в майбутньому. Але за часу Тори лише на рік, а за часу великого первосвященика Месії Єшуа, його служіння має вічні наслідки, щоб нам стати спадкоємцями вічної обітниці. Ось що каже тут автор. Тепер подивіться 16-й вірш. Бо він змінює аспект і наводить інший приклад, який казатиме про слово «заповіт». Але нам треба бути обережними, бо в грецькій мові те саме слово.
Наприклад, біблійний заповіт, заповіт, який Бог уклав з Авраамом або Давидом, або оцей новий заповіт, про який ми кажемо. Але це саме слово може казати і про заповіт. Що я маю на увазі? Останню волю, заповіт. Розумієте, ми кажемо про старий заповіт та про новий. Є старий. Старий заповіт, і є новий. Автор каже тут про угоду, а саме угодою заповіт і є. Але тут автор каже про заповіт. Людина пише контракт, який вступить в дію після її смерті. І цим самим є заповіт. Людина складає контракт про те, що вона збирається дати певним людям, що вона віддасть людям відповідно до своєї останньої волі або заповіту. І ось він наводить приклад цього. Він каже, бо де заповіт або остання воля, там має відбутися смерть. А смерть чия? Того, хто склав заповіт, щоб він набув чинності. А доки заповідач живий, заповіт не має сили. Він не набуває чинності, доки заповідач не помре. І тут знов-таки ми кажемо, про дари батька своїм дітям. Справа в тому, що в сучасному івриті використовуються два різні слова. Зазвичай батько перед тим, як померти, і це ми бачимо, наприклад, у притчі про загубленого блудного сина. Ми бачимо, що батько передчасно розділяє спадщину своїм синам. І це слово означає когось поза родиною. Але він хоче, щоб пам'ятали, він поводиться з ними, як із частиною родини, через свою любов до них. Цей приклад наводить автор. І він каже, подивіться 17-й вірш. Заповіт, бо важливий. Тобто підтверджений. Набуває чинності. Стає дійсним після смерті, а не перед. Бо нічого не варт він, як живе заповітник. 18-й вірш. Тому й перший заповіт освячений був не без крові. Був що? Тому й перший заповіт освячений був не без крові. Він тут каже, цілком так само, як і чиясь остання воля або заповіт, не набувають чинності раніше смерті. Ми бачимо, що те саме відбувається із новим заповітом, угодою Месії з його народом. А це ті, хто відгукнеться на його заклик і прийме Євангелії. Так само і тут необхідна смерть. І коли він помер, пролиття крові було із іншої причини. І на цьому автор робить тут акцент. Знову подивіться 18-й вірш. Тому й перший заповіт освячений був не без крові. Тобто він не був би укладений, затверджений без крові. І тут сказано, коли би Мойсей сповістив був усі заповіді за законом. Невеличке зауваження щодо граматики. Якщо у вашій Біблії сказано, що це Мойсей промовив заповіді, це не так. Акцент тут на тому, що слово стоїть у пасиві. Тут сказано, що всі ці заповіді були вимовлені Мойсеєм. А яка різниця? Акцент цього тексту не на Мойсеї, а на всіх цих постановах. Чому? Бо заповіді цього заповіту дають нам парадигму, основу, приклади для розуміння справи Месії. На них робиться акцент. І саме це і робить цей біблійний текст. 19-й вірш. Коли б Мойсей сповістив був усі заповіді за законом усьому народові, він узяв кров козлів та телят із водою і червоною вовною та з ісопом. І ці речі теж. Про що каже автор? Він взяв усі ці речі, кров тварин, воду для очищення, червону вовну і також ісоп. Усі ці речі, зверніть увагу на те, що тут сказано. Усі ці речі були на книзі, а також і на народі.
Як вони опинилися? Письмо каже, що Мойсей покропив це все. Ось що хоче зробити автор – поділитися з нами істиною. Для того, щоб закон Мойсея набув чинності, треба було що? Ви можете подивитися самі, що сказано в 8-му вірші 24-го розділу книги «Вихід». Ось що. Мойсей взяв кров, що показує очищення, і також воду для очищення та кров. Ці разом з іншими елементами. Вони були змішані і були поміщені на саму Тору. А це книга, сувій закону. Був окроплений і народ, щоб затвердити, ввести в силу, в дію старозаповітний закон. Це робиться як приклад. Тепер подивіться 20-й вірш. У 20-му вірші сказано, проказуючи, це кров заповіту, що його наказав для вас Бог. Отже, знову і знову ці заповіді. Він каже про заповіді. Чому? Бо заповіт має наслідки. Заповіт – це заклик до слухняності. І якщо ми це пропустимо, то ми пропустимо все. Бо якщо ви визнаєте Месію не з метою служіння йому, не з метою бути вірним слугою, то ви зрозуміли Євангелію неправильно. Так, спасіння – це дар. Нас спасають не наше служіння, або слухняність, або справи. Але знов-таки, і я кажу це часто, після того, як ми були спасені благодаттю, після того, як ми ввірували в воскреслого Месію, є очікування, є заповідь, щоб ми схотіли цієї зміни, цієї близькості, щоб нам відвернутися від гріха і ходити в слухняності Божій волі. Тому і сказано, це кров заповіту, що його наказав для вас Бог. 21-й вірш. Так само і з Кинією. Або храм. Можна перекладати і так, і весь посуд служебний. Чому? Він каже, і майже все за законом кров'ю очищується. А без пролиття крові немає відпущення. Не буває пробачення гріха. І ось висновок для цього уроку. Автор послання до євреїв каже ясно, для того, щоб правильно зрозуміти справу Месії, вам треба звірити її з тим, що викладається в Торі. В Торі ми знаходимо принципи, істину для правильного розуміння великої жертви Месії, щоб нам знати, як правильно відгукнутися на неї і ходити в слухняності Богові, віддаючи йому честь, славу та хвалу. Така мета. Час вичерпався. До зустрічі наступного тижня, коли ми закінчимо вивчати 9-й розділ послання до євреїв. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса, у вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлю!